У США у штабі Дональда Трампа розповіли, як вони бачать завершення війни. Нічого в принципі нового, але це конкретно офіційна заява від кандидата на посаду віцепрезидента. А в Європі нібито Макрон і Шольц підтримали Орбена. Але це не точно. Я вам зараз розповім деталі, що власне стоїть за цими. Повідомленнями з гучними заявами з боку Джей Ді Венса. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково запрошуйте друзів долучатися до нашого каналу. В США добігають кінця виборчі перегони і буквально вже рахуйте за тиждень, трішки більше. Там відбудеться голосування 5 листопада. Американці будуть обирати президента. Нині шанси виграти вибори у Дональда Трампа і в Камали Харіс приблизно однакові. Але в останні дні відбувається низка подій, які означають, що кандидати залучають останні ресурси для того, щоб все ж таки здобути перемогу дуже важливого і для одних, і для іншого. Ну, до прикладу, газета The Washington Post цього року не підтримала жодного з кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки. Це сталося вперше майже за 40 років, і це дуже гучне рішення, дуже неординарне, тому що, як правило, Вашингтон Пост підтримував демократів. Рішення не публікувати ніякі матеріали на підтримку одного з кандидатів, тим паче якісь заяви робити, ухвалив власник Washington Post Джеф Безос. Редакція дуже обурена, і це не поодинокий випадок у Сполучених Штатах Америки, коли. Видання, які прихильні до демократів, сьогодні утримуються від публічної підтримки Камали Харіс, що мені особисто засвідчує, що у Трампа виграти ці вибори набагато вищі ніж у його опонентки від демократичної партії. Саме тому сьогодні нам дуже важливо розуміти, що думають у штабі Дональда Трампа стосовно припинення війни Росії проти України, в якому форматі вони власне це бачать. Ми чули буквально вчора вкотре заяву від Трампа, якби він був президентом, то Путін би не напав. Можливо, і так зараз складно сказати, бо то було в минулому часі. Є багато в Україні прихильників Трампа, є прихильники демократів, але позиція Трампа абсолютно очевидна, що як тільки він... Займе посаду президента Сполучених Штатів Америки його адміністрація буде просувати ідею всадити за стіл переговорів Росію та Україну, аби врешті-решт це швидко припинилося. Умови загалом адміністрацію Трампа хвилювати не будуть. Кандидати віце-президенти від республіканців, сенатор Джей Ді Венс Зробив чергову заяву про війну в Україні, він висловився фактично про територіальні поступки. За його словами, адміністрація кандидата в президенти Дональда Трампа буде домагатися припинення війни в Україні і попередив, що чим довше триватиме конфлікт, тим гірше він ризикує стати ядерною війною. Побоїться він ядерної війни. Пряма мова його звучить наступним чином. Ми не повинні любити Росію, ми не повинні погоджуватися з їх вторгненням, але ми повинні зібрати їх разом і залучитися до справжньої дипломатії. На запитання чи вважає він за можливе. Територіальні поступки України на користь Росії, він сказав: Я чесно вважаю, що Українцям доведеться самим прийняти це рішення. Він сказав, це ствердно. Тобто, тиск з боку адміністрації Трампа, якщо той стане президентом, буде абсолютно це очевидно, зі слів сказаних кандидатом на посаду віце-президента, рахуйте, це одна команда. Тому тут якісь там домисли стосовно того, якою буде політика Трампа, якщо він переможе на виборах і по відношенню до України, ну я думаю. Що вони просто розвіяні після цієї заяви Джейді Венса. Але не все так просто, як сьогодні думають трампісти. Чому я вам поясню трішки згодом стосовно того, як у нас розвивається військово-промисловий комплекс і які заводи, військові, будуються у нас в Україні? А зараз трішки інформації про північно війська на території Курщини. Нью-Йорк Таймс видання з посиланням на розвідданні українські на когось із українських військових пишуть про те, що вже буквально до понеділка у Курську область буде перекинуто 5 тисяч елітних солдатів КНДР. Яка ця еліта зараз сказати складно, наскільки вона підготовлена, але швидше за все вишкіл вони вже пройшли на території Росії, їх переодягли, дали їм зброю. Зараз шириться дуже багато в соціальних мережах документів від моїх колег, військових експертів, які засвідчують про те, що навіть готують такі методички, як то звучить корейською мовою. Якісь команди, фрази для того, щоб росіяни могли спілкуватися з ними. Навіть є повідомлення, що вони вже не можуть знайти між собою порозуміння. І мене трішки ну, бентежить фраза про те, що, мовляв, у них немає досвіду і вони будуть погані в воїни. Справа в тому, що у мобілізованих росіян також досвіду немає. Є в їхніх командирів безумовно, але я не вбачаю сьогодні великою проблемою для Росії забезпечити ліквідацію мовного бар'єру через перекладачів для того, щоб. Е Північно-корейські війська ефективно виконували якісь завдання, чи то на лінії бойових зіткнень, чи можливо в тилу, при фронтовому регіоні і таке інше. Тобто задачі, які вони будуть виконувати, поки що мало зрозумілі. Ми знаємо, що орієнтовно загальна кількість військ КНДР на Росії і в Україні може скласти до 10 тисяч, це розвіддані Південної Кореї, які будуть представлені буквально завтра, перепрошую, в понеділок. На засіданні спеціальному північно-Атлантичного альянсу, присвяченому саме цьому питанню. Тому це поки що, друзі, вся інформація. За цим слідкуємо і будемо уже спостерігати за тим, як у нас з'являться перші полонені північно-корейські. Звісно, це буде вже. Зовсім іншим аргументом для того, щоб країни НАТО ухвалювали якісь інші відмінні від тих, які нині є у них рішення. Ну, можливо, навіть і відправку до України якихось військ. Тому що Лукашенко говорить, він не вірить в те, що Росія буде задіювати північно-корейські війська в Україні, тому що це призведе до того, що НАТО відразу вступить у війну на території України проти Росії. Ну і це було б добре, якби прогноз Лукашенка справдився, тому що НАТО, як на мене, вже давно має доєднатися до протистояння російській агресії не лише зброєю своєю, яку ми використовуємо, а й безпосередньо військовими підрозділами. Тому що тут зараз стоїть питання дуже очевидно і прямолінійно. Ми сьогодні є гарантами безпеки Європи країн НАТО яких дуже багато у Європейському Союзі на території Європи, відтак вони просто зобов'язані долучитися до того, аби вибивати росіян з нашої території. Ну втім, я тут не буду зупинятися за ЄВРАС. Ви знаєте позицію альянсу, позицію Німеччини, позицію Сполучених Штатів Америки, інших країн, які виступають навіть проти членства України в НАТО, і говорять, допоки не завершиться війна, Україна в альянсі не буде. Стосовно інших подій, які як на мене також можуть вам бути цікавими, і стосується саме на фронті нічних атак, минула ніч для України була складна. Це не перша ніч. Я не хочу детально зупинятися на ні, ви добре знаєте про. Жертви, які є внаслідок ударів шахедами ракет і в Дніпрі, і в Києві. Частина шахедів системно залітає на території інших країн. От нещодавно був заліт двох шахедів на території Румунії, там дві ночі поспіль. А минулої ночі 10 шахедів залетіло на територію Білорусі. Якісь поверталися, якісь там були втрачені. Чи були збиті чи ні, я вам сказати не можу. Авіація. Не піднімалась білоруська у повітря, тому ця інформація поки що відсутня, власне, що сталося з цими десятьма шахедами. Але для Лукашенка, чим далі, тим більше стає очевидним тиск на нього. І він про це вже говорить абсолютно відверто. Я у вчорашньому вечірньому відео вам детально зупинявся на двох інтерв'ю, які він дав. Англійському BBC та російським Ізвестіям. І там він абсолютно прямо говорить про наявний тиск на нього з боку Кремля і бажання Кремля доєднати Білорусь до Росії і зробити її білоруською областю, до прикладу, у складі Російської Федерації. Лукашенко категорично проти цього. Навіть уже погодився на проведення нових військових навчань захід-2025, аби лише задовольнити бажання Путіна, хоч якісь, втім він не хоче вступати у війну. А от шахеди йому будуть створювати чимало проблем, і рано чи пізно йому доведеться їх вирішувати. Яким буде рішення Лукашенка, я вам поки що друзі сказати не можу. Але з огляду на те, що він все більш стає прихильним до позицій не російської, а такої там китайської, азійської, то це абсолютно очевидно. Ну, позиціонування. Його на бріксі, воно, як на мене, більш ніж красномовне. Щодо військових заводів на території України, іноземних, які є дуже серйозним маяком, маркером і фактором того, що Україна встоїть. Тому що я далекі від думки про те, аби була явна загроза, наприклад, знищення цих заводів або захоплення територій, на яких вони стоять російськими військами, то їх би тут не будували. Завод. Точніше, концерн, перепрошую, рейнметал, побудує в Україні чотири заводи з виробництва зброї. Один із них вже працює. Я точно не знаю, який де, в якому місті, але, друзі, це офіційна заява генерального директора концерну Рейнметал. Це не які-небудь здогадки чи публікації журналістів з посиланням на анонімні джерела. Керівник концерну говорить про те, що. Це дуже вдалий проект, він буде його розвивати. І Red Metal перебуває сьогодні на шляху до будівництва порохового заводу в Україні, заводу з виготовлення боєприпасів, систем протиповітряної оборони та броньованої техніки. Перша броньована техніка має бути навіть уже зійти з конвеєра, точніше, чи то наприкінці цього року, чи на початку наступного року. Це будуть якісь броньовані бойові машини, не танки, але в будь-якому випадку, друзі, це супрова історія. Це історія про те, що сьогодні іноземні інвестиції заходять в Україну. Дуже хотів би, щоб вони були тут максимально захищені і в частині судового захисту, правоохоронного захисту, ну і, звісно, податкового. Тому що для нас це питання виживання. І щодо тепер історії про Макрона і Шольца, які нібито підтримали Орбана. Ви, певно, читали таку інформацію. Ну, деякі засоби масової інформації пишуть про те, що ну, так сталося, що ці два лідери країн підтримали Орбана, якого ми не дуже полюбляємо. Ситуація трішки не така: Німеччина та Франція виступають проти плану Європейського Союзу обійти вето прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана щодо України. І мова йде зараз про блокування. 6,6 мільярда доларів США для України, які мали виділити з Європейського фонду миру. Це спеціальний фонд, куди всі країни-члени ЄС вносять в обов'язковому порядку гроші. Європейський союз через вето-Угорщини пропонує зробити ці внески добровільними. Але є проблема, говорить сьогодні Макрон і Шольц. Якщо ці внески будуть добровільними, то тоді уряди країн просто будуть ухилятися від своєї місії, вносити туди гроші пропорційно до своєї економіки. Тобто це не фіксована якась сума, а у відсотковому співвідношенні, наприклад, до ВВП або там до бюджету. І ця сума вноситься на рахунок цього фонду, а вже далі рішенням Європейського союзу. Передаються ці кошти не лише Україні. Фонд, і так і називається: Європейський фонд миру. Це не ті гроші, які ви вже чули про них: 50 мільярдів доларів. Ці гроші виділені Великою сімкою, і вони будуть погашатися за рахунок прибутків від російських заморожених активів у Європі. Це зовсім інша історія. Звісно, ці гроші нам потрібні: 6,6 мільярда доларів США з Європейського фонду миру, я думаю, що все ж таки рано чи пізно це питання зрушить з місця. Тому тут є просто зараз непорозуміння, яка форма обходу вето Угорщини. Бо я загалом розділяю думку Німеччини і Франції. Якщо є фонд, то всі країни повинні вносити туди гроші. А для того, щоб Орбан не блокував рішення, друзі, повертайтеся до статті 3 і 4. Статуту Європейського Союзу, договору про європейський Союз і не буде ніяких проблем. Тим паче цей процес вже запущений. Я думаю, що рано чи пізно Орбан таки дограється, тим паче. Можливо, там навіть питання вирішиться по-іншому. Уже опозиційні партії до Орбана в Угорщині набирають доволі серйозної підтримки, і я думаю, що на найближчих виборах вони точно там переможуть, хоча вибори будуть не так скоро. І тепер, друзі, на завершення ще одна новина, яка стосується близького сходу. Ви знаєте, що минулої ночі Ізраїль завдав удару по Ірану. Скільки ракет було випущено? Скільки задіяно авіація? Інформація дуже різноманітна. Ну от, до прикладу, Цахал говорить про те, що були атаковані 20 точок в Ірані, та застосовані десятки військових літаків. Хоча зранку я читав, що їх там сотні були. Ізраїль повідомляє, що, зокрема, вдарив по об'єктах виробництва балістичних ракет та батареях протиповітряної оборони. І пишуть, що нібито Іран нічого не збив. Це так говорить Ізраїль. А Іран говорить, що збив навіть і літаки. Ну, Хоча я не бачив ніяких документальних відео, маю на увазі підтверджень у соціальних мережах. Але чому? Іран зазнав можливо менших втрат, ніж то могло бути справа в тому, що Росія передала Ірану розвідувальні дані буквально за кілька годин до удару Ізраїлем по території Ірану, і вони змогли перемістити і військову техніку, і живу силу, щоб не зазнати серйозної шкоди. Я не знаю, чи це було зроблено свідомо чи за погодження з Ізраїлем. Ні, ні, я не жартую, друзі, оскільки. Удари, як я бачу сьогодні на близькому сході, Ірану по Ізраїлю, Ізраїлю по Ірану, вони мають бути дозованими, щоб не спровокувати широкомасштабну війну на близькому сході, яка нині нікому не потрібна. До прикладу, Сполучені Штати Америки, як я вам розповідав, і вранці вони відреагували на цей удар і сказали, що ескалація має бути контрольована. Тобто вона не повинна виходити за якісь рамки. Ну, в принципі, ця історія, як правило, вона передається з покоління в покоління у Штатах Америки від республіканців до демократів, від демократів до республіканців. Тому, коли хтось сподівається на те, що Трамп прийде, порядок не веде, просто наголошую вам на цьому. Час покаже. І також Іран заявив про те, що він буде. Наносити відповідні удари проти Ізраїлю, по Ізраїлю, але колись. Які це будуть удари, що там буде, я вам теж сказати поки що не можу. Але я думаю, що це будуть такі невеличкі удари, які будуть засвідчувати про те, що Тегеран може відповісти. Тегеран говорить, що має на це право. Але є один суттєвий нюанс: в принципі, раніше обстріли з Ірану по території Ізраїлю не були. Вони сталися вперше лише навесні цього року. І це все ж таки, як на мене вказує, на певну ескалацію на Близькому Сході, але поки що контрольовано. Друзі, на сьогодні всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Дуже вас попрошу проявити активність під цим відео, щоб відео більше показувалося на майданчику YouTube, тому що ну, чомусь YouTube сьогодні не дуже хоче їх показувати, переглядів менше, як зазвичай. А я знаю, що ви це робите дуже круто. Пишете коментарі, ставити подобайки, поширюєте відео друзям, і так ми більше поширюємо правдивої інформації на майданчику YouTube. Всіх люблю ціную, шаную, Не перемикайтесь, все буде Україна!